У військово-історичному музеї 59-го будинку офіцерів на вулиці Піроховській відбулася урочиста церемонія прийняття військової присяги на вірність українському народові студентів старших курсів Одеського національного медичного університету. Шановні колеги, уважні гості, сьогодні у вашому житті відбувається урочиста і пам'ятна подія. Ви перед обличчям своїх рідних і товаришів присягаєте на вірність народу України. Військова присяга – урочиста обіцянка, яку дає кожен громадянин при вступі до лав Збройних сил України. Військова присяга – це клятва, відданість обов'язку, готових повністю віддати себе служінню батьківщині, своєму народові. Таємниця. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Присяга єднає багато поколінь захисників вітчизни. З нею за покликом серця боронили рідну землю наші пращури, билися полки Богдана Хмельницького. Наші діди і батьки в роки Другої світової війни і сьогодні наші воїни в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Складаючи велику частку працівників медичної сфери, військові медики докладають значних зусиль до охорони здоров'я військовослужбовців Збройних сил України, ветеранів військової служби. Особливу роль вони відіграють сьогодні в надзвичайно складній ситуації, в якій всі ми з вами опинилися. Висловлюю впевненість, що ви досягнете високого професіоналізму, щоб тепло ваших сердець та співчуття будуть служити ідеалам добра і гуманізму. Студенти за власним бажанням за 2 роки пройшли навчання за програмою підготовки офіцерів запасу. Наша підготовка базується на законах України про військовий обов'язок і військову службу, рішення Верховної Ради, постанови Кабінету міністрів та спільних наказів Міністерства оборони України, Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні ми перевели військову присягу 70 студентів 5-го курсу. Військові звання вони будуть отримувати на слідуючий рік після того, коли отримають диплом про завершення навчального процесу в університеті і отриманням дипломів про вищу освіту. Ми будемо готувати подання їм на присвоєння військового звання, відправляти в Міністерство оборони і наказом міністра оборони присвоюється первинне офіцерське звання молодший лейтенант медичної служби запасу. В цьому році навчання закінчили 70 студентів, не один із яких не шкодує про свій вибір. Я считаю, что каждый мужчина должен иметь военное звание, оберегать и защищать свою родину. И именно для этого я поступил на военную кафедру. В дальнейшем я планирую поступать на военную украинскую академию для дальнейшего получения образования. И я хочу стать реаниматологом. Я поступил на военную кафедру, чтобы углубить свои знания в области медицины, приобрести дополнительные навыки. В принципе, я очень доволен своим выбором. Тот багаж знаний, который мне дала кафедра, в принципе, я очень доволен этим. И, конечно же, он мне понадобится в моей дальнейшей деятельности. По-перше, військова освіта – це перш за все друга освіта, і вона відкриває дуже широкі перспективи. Тобто можна поступити потім в військову академію, бути військовим лікарем, працювати в військовому госпіталі, в СБУ, в прикордонних службах. Тобто, по суті, ми отримуємо 2 освіти – це медична і військова, яка може нам надати дуже багато дверей відкрити, точніше, в нашому майбутньому, і це ніколи не завадить, це дуже хороший досвід, це дуже цікаво. І, в принципі, я дуже задоволена, що я пішла і не жалкую, і рекомендую всім поступати. Це дуже цікаво і піднімає культурний і освітній рівень студентів. Деякі випускники мають намір підписати контракт зі Збройними силами України, а деякі це вже зробили.
кафедра дала достаточный объем знаний для этого, подготовила меня, и я очень ей за это благодарна. Я благодарна руководству кафедры, в частности, начальнику кафедры Владимиру Павловичу Майданюку. Я очень благодарна всем преподавателям кафедры за то, насколько много в нас вложили сил, энергии и желания обучить нас чему-то, подготовить нас. И благодаря их усилиям я, во-первых, поступила в академию, я в этом году уже успешно ее окончила, я буду продолжать службу в войсках, и я ни разу не пожалела о том, что я являюсь офицером Вооруженных сил Украины.